Січень 2022 року. Місяць до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Польща. На полотні видніються перші проблиски майбутньої картини. Молодий червоний пломінь, який поки не має нічого спільного з майбутньою постаттю. 16 лютого 2022 року. Тиждень до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У нічних ліхтарних променях, переломлених брудними шибами, спочиває недавно створена фігура. В очікуванні моменту, коли світ почує новину, яку їй вже не шептало напівпусте бавовняне полотно. 24 лютого. Тож не мрійте, мріженьки, захопити землі жменьки. Та ж п'янить, а оп'янілі від бажання землі тієї, на ній п'яні впадуть, й маками нам проростуть. Маки. Першим її ковтком було важке тягуче повітря, що простягалося далеко за межі України. Картина народжена важливі для усього світу часи. Картина, що символізує Україну, яка бореться за свою землю, життя та культуру. Картина, частиною якої являюся я сама. Картина, частиною якої являємося всі ми. Вона є нашим передчуттям, словами і думками, а в майбутньому стане представленням перемоги України над Росією і людяності над нелюдами. 170 см олія на полотні. Боки написані відповідно до змісту картини. Але найважливішою її рисою є історія, що бере свій відлік з лютого 22-го року і пишеться нами понині. Мене звати Михайлюк Юлія, авторка картини «Маки». Народилася на заході України. Там же народилася і моя тяга до мистецтва. Рівненська художня школа номер 1, Київська державна академія ДПМ і дизайну імені Бойчука. Пізніше – Вища школа мистецтва і дизайну в Лодзі, доєднання до спілки митців Польщі, активна творча діяльність на її терені і популяризація української культури. Працюю здебільшого олією на полотні. Людське тіло є незмінною темою моїх картин, оповитою глибокою емоційною складовою. Твори відображають відносини індивідуума і суспільства в різних життєвих аспектах. Вони виражають необхідність створення такого підходу до власної особистості та тіла, за якого людина, окрім наслідування суспільних канонів, перебувала б у гармонії з собою та власними цінностями.